Біля ікони «Прізрі на смиренні» багато свіжих квітів. Їх несуть вірники, які приходять на службу Божу, а ще звертаються до неї з молитвою. Переконані, все, про що просять, обов'язково отримують, адже Діва Марія цього тижня послала їм своє особливе благословення. Це ікона Божої Матері «Прізрі на смиренні», яка є оригінал у Києві, ось, яка відобразилася, як розповідає нам Акафіс, без содійства рук чоловічих, сама відбилася на стеклі. В нашому храмі ця ікона намальована нашим монахом, який проходив тут послушання, іродіаконом, ось фарбами. Ікона в понеділок на акафісному пені, коли от всі разом ми молилися під час акафісного пені, побачили такі дивні маленькі цяточки, які відображаються біля бусинок. Дуже велика радість була. Це наша монастирська ікона. Почитаємо в нашому монастирі, що замироточила, таке чудо Божа мати проявила. За словами намісника Івана Богословського, чоловічого монастиря вже засвідчив те, що ікона замироточила і владика Феодор, митрополит Мукачівський і Ужгородський. Матір Божа проявила своє таке благодатне ісцеління для тих нужденних людей, тому що люди приходять, знаєте, як народна мудрість пише, по тривозі тільки тоді до Бозі, а нема тривоги, немає Бога. Люди почали більш приходити до храму, почали більш вірувати, просити. Ікона, яка мироточить, вважається особливою. Вірники переконані, усі, хто до неї торкнеться, зціляться від недуг, а головне – зміцнять свою віру у Бога.